У Національному університеті Острозька академія 10 липня відбулася перша презентація нової картини Артура Орльонова «Хрещення України Русі». У презентації взяли участь сам автор, президент благодійного фонду «Схід-Захід разом», ініціатор проєкту «Україна славетна» Володимир Зубанов, громадсько-політичний діяч Анатолій Толстоухов, священнослужителі та ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник. На картині «Хрещення України Русі» Артур Орльонов зобразив 33 знакових постаті, пов'язані із ключовими періодами історії України. Знаменно, що серед персоналі є й острозькі просвітники – князь Василь Костянтин Острозький, першодрукар Іван Федорович та випускник Острозької академії гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Принцип дуже простий – вони повинні бути знані, у них повинні бути доробки свої щодо розвитку нашої держави і державності. І вони, їх постаті, повинні об'єднувати Україну всіх, незважаючи від того, де люди проживають – або на Донеччині, або у Львові, або в Херсоні, або в Чернігові. Попередні полотна Артура Орльонова презентували в Острозькій академії минулоріч, зокрема роботи з циклу «Сузір'я князів Острозьких» у рамках проєкту «Україна славетна». Ну, взагалі, то саме тяжеле – це ескізи. Это сама идея. Конечная реализация, это по сути, это 30% всей работы, которая готовится к завершению, к самой работе. Не один месяц, пока я собрал весь материал, пока была сделана предварительная композиция, которая потом утверждалась, люди собирались, историки, мои друзья советовали какие-то были поправки. То есть все это я учел и попытался сделать вот наиболее выгодный вариант. Нагадаємо, що культурно-мистецький проєкт «Україна славетна» – частина масштабного загальнонаціонального патріотичного проєкту «Україна – історія великого народу», який втілюється уже впродовж 7 років. Окремий напрям діяльності проєкту – популяризація баталістики, яка є надзвичайно складним видом живопису. Далі цей проєкт, як сам по собі ви сьогодні чули, унікальний для пропаганди історії України. Я вам не відкрию секрет, що історію України ніхто не знає. Якщо на Західній Україні хоч трошки цікавляться, то на Сході її взагалі не знають. І тому історія України в мистецьких картинах – це просто унікальний проєкт. Ви сьогодні мали можливість побачити, коли багатотисячна історія зображена просто в одній картині. Але справа в тому, що коли ми говоримо про найславетніші сторінки історії, то обійтися без острозьких князів і Острозької академії просто неможливо. Тому що всі сторінки найславетніші пов'язані саме з князями Острозькими. Митрополит Ориєнко говорив, що князі Острозькі зробили для становлення України Русі більше, ніж всі князі її разом взяті. Уже завтра картина «Хрещення України Русі» помандрує Україною. Олексій Костюченко, Андрій Малюський, Служба новин Острозької академії.